Сьогодні дрес-код, коктейль, усі жінки ламали собі голову, що ж одягти. Розкажіть, будь ласка, на що ви опиралися, коли обирали свій сьогоднішній лук? Ой, на бажання, на якесь натхнення, на те, що от захотілося. Не на що таке надзвичайне не опиралася, ніяких там не дивилася дизайнерів і таке інше. Просто прийшло мені на ум діти оце плаття, я його взяла і вділа. Хочеться запитати щодо вашого одягу, тому що дрес-код коктейльний. На що ви опиралися, коли обирали саме цей лук? Ну, прежде всего, на удобство, погоду і саме, ну, как бы, настроєння своє. У нашому місті вас можна вважати законодавцею мод, тому що по вашому образу завжди вдягаються жінки, які хочуть виглядати стильно. Що б могли порадити нашим глядачкам щодо сезону 2018 на осінь, що вони мають обрати для свого гардеробу? Спасибо большое, чесно, дуже приємно таке услышать. Ну, наверное, чому по гардеробу? Тому що місяць в Італії провести, насмотреться на красивих італійських жінок, їхню моду, то, звісно, хочеш не хочеш, приобщаєшся. Мода красний. Красный фаворит в этом году, леопардовый фаворит. Это то, что любят итальянки, это то, что, ну, скажем так, рискованные такие женщины могут себе позволить. А самое главное носить то, что нравится самой женщине. Вечернє мероприятие, дніпровський костюм, яркі губи і акцент туфлі яркі. Ми знаємо, що ви молода мама, і хотілося б дізнатись, як ви поєднуєте те, що ви мама, вам варто піклуватися про свою дитину, але також ви залишаєтесь світською левицею. Ну, мені допомагає дуже моя мама, яка, коли треба, може понянчити дітей. Ну, і ми можемо з мужем вийти на світське мероприятие. Сьогодні дрес-код коктейль, і усі дівчата обирали для себе або сукні, або костюми. На що опиралися ви, коли обирали саме цей лук? Я не знаю, чомусь настрій, погода і атмосферний тиск не сприяли моїм сукням, тому я сьогодні прийшла от в такому вигляді. Можливо, я трошки порушила дрес-код, тому що дрес-код – це все ж таки сукні, це легкі тканини, це такий образ дуже літній. Ну, в мене от такий вечір сьогодні. Але дивлячись на погоду і на те, що кінець вересня, то можна сказати, що підходить одяг на 100%. Я сподіваюся, що мене не виженуть через цю причину. Минулого року ви досить ефектно підкреслили свій дрес-код, те, що ви його дотримуєтесь. Чи можемо очікувати якусь фішку цього року? Що ви маєте на увазі? Те, як минулого року ви з ділового стилю перейшли в кежуал. Ну, ви знаєте, я, можливо, завтра, так, можливо, буду в кежуалі. Сьогодні я після роботи одразу вийшов з міськради і прийшов сюди, тому не мав навіть можливості перевдягнутися. Хоча сьогодні п'ятниця, взагалі-то в кежуалі потрібно бути. Але за дрес-кодом цього року мали всі одягатися у коктейльний стиль. Чи якось обирали ви і планували, що маєте одягнути? Я не обирав. Як я і сказав, я сьогодні так одягнувся на роботу, тому просто фізично не вистачило часу прийти і переодягнутися. Хоча я не знаю навіть, як одягаються в коктейль міські голови. Можемо сказати, що миколаївський міський голова дотримується дрес-коду і навіть на роботу ходить як на свято. Саме так. Для мене кожного дня моя робота як свято. У
вас усі миколаївці знають як тих людей, які відповідають за аксесуари у образі наших миколаївців. Тож до вас вже як до стилістів, як до знавців у нас питання. Як обирали свій образ сьогодні на фестиваль «Громадський проєктор»? Я отвечаю? Да. Выбирали вместе. Я решила одеть белое платье, так как в этом году, в 2018 году, на Оскаре, на премии «Оскар» был упрощен дресс-код, и девушкам и мужчинам разрешили одевать белые наряды. Поэтому я поддерживаю их. Сегодня не «Оскар», но очень приближенное мероприятие. Вот. А Игорь уже оделся рядом со мной. Да, мне так получилось, что у меня совпало синий мой любимый цвет, и все как звезды сошлись. Синий сегодня, мы прочитали, что сегодня синий цвет должен был. Не можемо не звернути увагу на метелик. Він особливий? Якась нова колекція чи як? Так, да, із нової колекції. Розкажіть, будь ласка, детальніше, чи можемо очікувати нові колекції від вашого бренду? Да, конечно, мы сейчас выпускаем шарфы, вот, мужские, они очень скоро появятся уже в продаже.